Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин» і я її ведуча Олена Павловець. На черзі про здоров'я. З 1 квітня в Україні стартував другий етап медреформи. На сьогодні договори з НСЗУ на надання медпослуг за програмою медичних гарантій підписали понад 1500 закладів спеціалізованої медичної допомоги. А це більше 90% усіх лікувальних закладів країни. Обрали свого сімейного лікаря, уклавши з ним декларацію, також більшість українців – понад 74% громадян. Як тепер взаємодіють із лікарнями заклади сімейної медицини, розкаже гостя нашої програми, заступник головного лікаря з охорони дитинства та материнства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 Оксана Шапкаріна. Вітаю вас у студії. Старт другого етапу медреформи. Що саме він передбачає і що зміниться саме для пацієнта? Я б сказала, що другий етап реформи стартував ще в минулому році, коли вперше було підписано договори з Національною службою охорони здоров'я закладів вторинного, третинного рівнів надання медичної допомоги. Тому 1 квітня цього року – це скоріше не старт другого етапу, а скоріше продовження тих змін, які вже розпочали впроваджувати в минулому році. Що стосується пацієнта, які зміни відбудуться для нього, що він відчує на собі? Ну, що стосується первинної ланки медичної допомоги, то змін глобальних таких немає. Пацієнти як підписували декларацію з лікарями первинної ланки, а це сімейні лікарі, терапевти, лікарі-педіатри, так і продовжують цю роботу. На жаль, бувають моменти, коли лікар звільняється, змінює місце роботи, і в даному випадку декларація припиняє свою дію, і пацієнт змушений шукати для себе нового лікаря. А що стосується вторинної ланки спеціалізованих послуг, то на сьогодні, знову ж таки, продовжується процедура підписання договорів з Національною службою здоров'я на поточний рік. І от за даними Національної служби, на сьогодні на ранок із 169 поданих пропозицій по місту Кривому Рогу очікують підписання договору з Національною службою 129 закладів. Пропозиції, не закладів, пропозицій. А що стосується декларації із сімейними лікарями? Чи є нестача кадрів, наприклад, у нас? Чи є у нас черги пацієнтів на заключення договорів? На жаль, якби не хотілося нам на рівні первинної ланки запропонувати пацієнтам необхідну кількість лікарів, але, на жаль, в Кривому Розі, в Україні і взагалі по всьому світу є нестача лікарів. І це факт. Тому пацієнтам ми рекомендуємо слідкувати за новинами щодо приходу на роботу в заклади первинної ланки нових лікарів і можливості підписання з ними декларації. У ЦПМСД номер 4. Чи є зараз лікарі, які набирають пацієнтів? Так, на сьогодні у нас набирає декларацію лікар-педіатр, який працює в підрозділі в амбулаторії загальної практики на мікрорайоні Східний. Мати свого сімейного лікаря – це дуже важливо, особливо в період пандемії. Це дуже зручно, і коли ти можеш зателефонувати, проконсультуватися саме з тим лікарем, який буде вести тебе і буде знати всі твої і хронічні захворювання та інші особисті моменти, скажімо так. І перейдемо до медичної допомоги вторинного і третинного виду. По-перше, які це види медичних послуг, щоб зрозуміли пацієнти? Ну, для пацієнтів, наприклад, я думаю, що найбільш зрозуміло буде те, що все, що не входить в первинний рівень, це вторинний і третинний. Не завжди пацієнту важливо розрізняти, це лікар-спеціаліст, який працює в консультативно-діагностичному центрі міської лікарні, чи це лікар-фтизіатр, який працює в протитуберкульозному диспансері або онкодиспансері, бо це вже третинний рівень, це спеціалізовані клініки. Тому, насправді, консультації лікарів-спеціалістів – це види певних лабораторних досліджень, діагностичні процедури у вигляді ультразвукових досліджень, комп'ютерної томографії, рентгенологічні дослідження – це все відноситься до вторинного рівня надання медичної допомоги. Знаю, що серед нововведень не всі медзаклади надаватимуть супровід вагітності. Так. В нашому місті. Які заклади будуть вести вагітних? Дійсно, з квітня цього року виокремлено новий пакет послуг, таких як ведення вагітності. І дійсно, Національна служба здоров'я, вона вимагає певних умов
з надання для того, щоб послуга могла надаватися якісно. І в нашому місті подалися 7 закладів, із них 2 заклади вже очікують підписання договору, це 10-та міська лікарня, пакет саме наведення вагітності, і перший міський пологовий будинок. Заклади 2-га міська лікарня, 5-та лікарня, 7-та, 9-та, і перинатальний центр ще очікують підписання договору. Тобто, якщо жінка хоче стати на облік, то їй необхідно звертатися саме у ці заклади для того, щоб вже в неї був свій лікар, який буде її вести вже до народження дитини, вірно? Справді, жінка, якщо вона завагітніла, вона має право обрати лікаря незалежно від місця проживання, місця реєстрації, бо часто відрізняються ці поняття, або власних вподобань. Тобто, якщо жінка бажає спостерігатися, наприклад, в перинатальному центрі у лікаря-гінеколога, який зараз буде вести вагітність, вона має на це повне право. Тому на сьогодні, враховуючи, що договори знаходяться в стані підписання, то пацієнти ще, ми говоримо що про те, що ще діє механізм, який працював до цього. Якщо договори будуть підписані і всі ці заклади будуть визнані такими, які можуть надавати повний спектр послуг, то дійсно в цих закладах можна буде спостерігати за вагітністю. І важливо зауважити, що відповідно до пакету Національної служби здоров'я щодо ведення вагітності, жінка буде отримувати безкоштовно всі обстеження, які передбачає план спостереження за вагітністю. До слова, про пакет послуг, які надаються безоплатно. Це які види послуг? На сьогодні на сайті Національної служби здоров'я є вся інформація, є дуже зручні дешборди, коли можна зайти відфільтрувати по місцю надання послуг, по найбільш наближені визначити до місця проживання, по пакету послуг і зрозуміти навіть, які послуги сюди входять. І тут варто зауважити, що, наприклад, по нашому місту всі заклади вторинної і третинної ланки подали договір на пакет послуг подалися щодо амбулаторної допомоги. І це включає консультації лікарів-спеціалістів, це включає лабораторні дослідження і інструментальні дослідження. Але в пакет послуг він не універсальний, і от ми зараз уточнюємо з лікувальними закладами деталізацію цих послуг, тому що лікарня надає послуги відповідно до наявного обладнання і до наявних спеціалістів. Тобто, якщо в тому чи іншому закладі є там лор-лікар або є лікар-невролог чи ендокринолог, цей заклад надає ці послуги. Якщо такого немає, то він відповідно і не може надавати послуги дані. Найбільше пацієнтів завжди цікавить питання саме щодо досліджень, наприклад, ультразвукове дослідження, томографія. Чи включені вони у цей пакет послуг надання? Насправді, на такі види досліджень може направляти як сімейний лікар за необхідності, та, якщо потрібна візуалізація, розуміння перебігу того чи іншого захворювання, так і лікарі-спеціалісти інших ланок. Тобто, якщо пацієнт потрапив, і тут варто для пацієнтів зрозуміти, що часто виникають такі ситуації, коли після консультації у лікаря-спеціаліста пацієнт повертається до сімейного лікаря з проханням виписати йому направлення, наприклад, на УЗД-дослідження або лабораторні послуги відповідно до рекомендацій лікаря-спеціаліста. Але з минулого року впроваджено, спрощено цей механізм для того, щоб пацієнт не затягував час, він може отримати направлення у того лікаря, який рекомендує ті чи інші обстеження. Тобто, якщо я звернулася до лікаря невропатолога, він рекомендує, наприклад, зробити рентгенологічне дослідження хребта, то лікар-невропатолог видає таке направлення. І переходимо до електронних направлень від сімейного лікаря. В чому різниця між звичайним направленням і електронним направленням? Вже другий рік поспіль впроваджується електронна система охорони здоров'я. І для того, щоб Національна служба здоров'я оплачувала за послугу саме туди, куди звернувся пацієнт, ця послуга має бути чітко верифікована. Тобто не написані власноруч лікарем звіт про кількість проведених консультацій чи досліджень, а це верифікація відбувається електронною системою автоматично. Тобто, якщо пацієнт обирає заклад, наприклад, навіть не в межах Кривого Рогу, і таке теж можливо, то за
цим електронним направленням він може отримати послугу в іншому місті, в іншому закладі на території міста, тобто саме в тому, якому він довіряє, який він обирає, і в якому є той чи інший спеціаліст. Що стосується паперових направлень, то за такими направленнями послуга безкоштовною бути не може, бо її неможливо верифікувати і встановити, що вона дійсно була надана. Я так розумію, що електронне направлення, воно все ж таки і паперове, видається пацієнту. Його можна роздрукувати, так. Насправді система не вимагає цього, і якщо пацієнт приходить з номером направлення до лікувального закладу, відповідно до норм діючого законодавства, в закладі вбивається номер в електронну систему і підтягується саме це направлення і береться в роботу. Чи змінилося саме в цьому питанні в новому році, і як отримати електронне направлення? Насправді нічого не змінилося, і от ми аналізували по нашому закладу, за минулий рік видано 85 тисяч направлень. І це досить значна кількість. Тому, як і було раніше, пацієнт звертається до сімейного лікаря, і при виписці направлень на ті дослідження, які не можна зробити в рамках первинної ланки, пацієнт отримує на телефон, за яким підписував декларацію, код з номером направлення. Тобто електронне направлення виписує виключно сімейний лікар? Ні. Як я вже зазначала, електронне направлення може виписуватися сімейним лікарем або іншим лікуючим лікарем, в тому числі лікарями-спеціалістами вторинної третинної ланки. Які види медичної допомоги зараз пацієнт може отримати безкоштовно? В рамках договорів з Національною службою здоров'я, якщо у закладу є такий договір, то весь перелік по тим пакетам, які підписані, пацієнт може отримати. Наприклад, 4-та міська лікарня, там, де знаходиться наша адміністрація, не підписувала договір на ведення вагітності, але в них є лікарі-гінекологи. Відповідно, ведення вагітності за пакетом, безкоштовно за пакетом з Національної служби здоров'я, жінка не може отримати в цьому закладі. Але вона може отримати консультацію лікаря-гінеколога, до якого, до речі, не треба взагалі направлення. Є перелік спеціалістів, до яких не треба виписувати електронне направлення. І до таких відноситься лікар-акушер-гінеколог, лікар-фтизіатр, нарколог, психіатр, стоматолог, якщо це не гострий стан. І, мабуть, все. А чи потрібне електронне направлення на операцію? Якщо це планова процедура, то дійсно, наприклад, я як сімейний лікар направляю пацієнта на консультацію з приводу потрібна операція чи ні до лікаря, хірурга, наприклад, так, вторинної ланки. Лікар визначає часові проміжки і взагалі потребу в оперативному втручанні і може видати електронне направлення на планове хірургічне втручання. Такі зміни декларує Національна служба охорони здоров'я, і таких послуг має право вимагати пацієнт. Дякую вам за роз'яснення. Всім міцного здоров'я, бережіть себе.